ви дивитеся «Арт-центр». Люблю, коли до нас приїжджають цікаві письменники. Недавно у галереї «Масло» відбулася зустріч з одним із них. Любко Дереш там презентував свій новий роман «Спустошення». Але мені було цікаво поговорити з ним не лише про це. Любку, я зрозуміла, що маєте таку ж проблему чи особливість, як і я, не запам'ятовуєте ім'я з першого разу. Взагалі, мені здається, для письменника важливо от мати певну пам'ять, наприклад, щоб потім звідти, коли починаєш писати, забрати якісь діалоги, якісь слова, якісь деталі. От ви можете похвалитися, що у вас пам'ять на що? Я запам'ятовую якісь, можна сказати, ауру чи відчуття від людини, наскільки вона сама комфортна чи некомфортна, чи колюча, там, холодна, дистанційована, чи навпаки, занадто близька якось. От оце, мабуть, ця сфера. І з неї вже виростають психологічні персонажі в літературі, в тексті. Вони одягаються вже в інші імена, в інші якісь обличчя. Ніколи так не буває, що персонажі ті ж самі, що і в житті. Тобто я завжди пропускаю це через себе. От часто письменники дивуються, мало не обурюються, от чому людям здається, що те, що вони написали, це обов'язково щось взяти з їхнього життя. Ну, зрозуміло, що воно взято не буквально, але от, ну от скажіть, якась частина, вона все-таки ж переноситься? Вона переноситься, але вона розривається. От розривається пуповина між тою частиною, яка перенеслася, і тим життям, з якої воно перенеслося. Якщо авторові вдалося розірвати цю пуповину, твір вдався. Якщо ж ні, твір не вдався. І твір із художнього твору десь починає перетворюватись на публіцистику, на якісь прокламації, там, декларації якихось цінностей. Можливо, цінності хороші, можливо, письменник як людина теж непоганий, але художній твір не терпить от такої якоїсь прямої декларативності, не терпить жанру проповіді. Він передбачає інакше звернення до читача, роботу з інакшими формами наративу, якщо так можна сказати. А от мені цікаво, для того, щоб почати писати, то що важливіше, хотіти зрозуміти самому, чи от, щоб в тебе було бажання поділитися? Іноді буває, що ні бажання поділитися, ні бажання зробити це для себе не є достатньо для того, щоб з'явився твір. Ми начебто і хочемо щось сказати, і заскучили вже за письмом, а воно не йде. Тобто є ще щось дуже важливе, принципове, власне, в цьому моменті. Є момент якогось одкровення завжди, коли ми дотикаємося в своїй уяві, в своєму внутрішньому світі до чогось такого справжнього, на чому ми якось схлопуємося, ми попадаємо в якийсь, наче як маленький внутрішній світ цього нового твору, бачимо його довершеність і стаємо заручниками тієї краси. Мабуть, не до того, щоб з'ясовувати, чи робимо ми це для інших, чи для себе. Тут уже діє доля, мені здається. Тут уже починають діяти сили долі, коли ти, мабуть, дійсно відчуваєш то, що кажуть, там Прохасько, наприклад, каже, не можеш не писати. Але, знову ж таки, це не можеш не писати, воно не є якимось болючим, травматичним, а це є певна полоненість красою, яка полонить тебе м'яко. І ця м'яка сила м'яко тебе підштовхує до того, щоб це робити. І ти робиш це заради цієї краси.
А от які моменти бувають травматичними? Вони пов'язані з тим, що не знаєш, з чого почати, чим закінчити, що не вдається от відшукати потрібну інтонацію? Травма наступає тоді, коли письменник занадто сильно намагається втиснути своє «я» в твір. Є его твору, або оця цілісність твору, і є его письменника, яке завжди хоче якось проявитися, проявити свою ерудованість, своє відчуття, власне відчуття краси і так далі. Я от бачу, що я почала розпитувати за якісь такі виробничі моменти. А якщо от спробувати зайти здалеку? Ви знаєте, я от запам'ятала, як Оксана Забужко колись сказала, що для того, щоб бути письменником, треба любити людей. І мені це настільки сподобалося, от справді, що для того, щоб бути письменником, треба, щоб ці люди стали для тебе цікаві. От ви можете згадати, коли люди стали цікаві для вас? Після того, як я написав достатню кількість творів, 5 як мінімум, до цього часу я над цим не рефлексував просто, не задумуючись це робив. А років вже десь у 27-28 я почав розуміти, що люди мені дійсно щиро цікаві. Цікаві у своєму різноманітті. І я повністю погоджуюся з пані Оксаною. Це дуже-дуже хороше визначення. В якомусь інтерв'ю ви говорили про те, що як тільки вас колись запрошують, ви обов'язково їдете. Через те, що ви знаєте, якщо не будете їхати, то так і будете сидіти і писати. От ці зустрічі з новими незнайомими людьми, от як вони відбуваються? Колись читала в російського письменника Дмитра Галковського в його романі «Безконечний тупик» таке якесь парадоксальне спостереження, що людина людині восьминіг. Тобто щось живе, але цілком інше. І він пише, що завжди будь-яке інше, не твоє життя, воно вражає, тому що і здається якимось таким неймовірно далеким. От мені цікаво, чи не помічали ви за собою, що от коли нараз ти бачиш якусь людину, яка дуже відрізняється від тебе, і тоді от ти схильний, наприклад, навішувати їй якісь ярлики, думати про неї, що це дивак чи дивачка? Я також мав раніше певне упередження до людей. Звичайно, ми всі виростаємо з цього. Одна з граней визрівання, дорослішання нас як людей і полягає в тому, що ми позбуваємося, мабуть, оцих якихось скоростиглих суджень про інших. І з роками, мабуть, вчимося давати людині шанс якось проявитися, показати себе. Люди – це такі дійсно маленькі віконці, якісь у вічність, через які ми можемо бачити. Люди – це і є, це поезія, конденсована в чистому вигляді. Через них ми можемо бачити і минущість, і вічне, і якесь другорядне, і головне поєднані у дивовижних фактурах. Я обожнюю київське метро, тому що коли ходиш в метро, бачиш цей потік людей, який тобі йде на зустріч, і кожного разу вражаєшся різноманіттю, неповторності тих всіх облич. Безумовно, можеш спробувати якось групувати там по типу облич, по типу характерів, але все це врешті-решт виривається за рамки твого типування, і ти думаєш, Боже, наскільки цей Господь невичерпний, що в ньому стільки всього є. Тільки якщо брати одних лише людей, які вони неповторні, як це так, що вони не повторюються? Любко, я помітила, що в розмові з вами дуже часто згадується прізвища якихось філософів.
А от мені цікаво, ви пам'ятаєте, яким було перше філософське запитання, яке ви задали самі собі? От, наприклад, я можу сказати про себе, дуже добре це пам'ятаю досі. Мені десь 8 років, зима, от я лежу на санках, так дивлюся в зоряне небо, і просто мене оце пронизує, я не знаю, звідки воно взялося. Оце «це я». І було настільки якось незвично над цим задуматись, от хто я. І от з того часу іноді я намагаюся ввести себе в той стан, але от нема вже от того первісного шоку і первісного тертя від того, від глибини того запитання, того потрясіння. Моє теж перше запитання приблизно в такому ж віці виринуло. Я намагався зрозуміти, яким є Бог. І мама сказала, що він вічний і нескінченний. І тоді я спробував собі уявити, а як це вічність і як це нескінченність. І я дивився, я пам'ятаю, на блакитне небо і намагався в ній, в цій блакиті побачити нескінченність, зрозуміти, як вона виглядає. І потім дуже багато було безсонних ночей, коли я намагався цю нескінченність якось уявити там, з її багатовимірністю, з її безграничністю, де ніколи не наступає завершення. Так, ну я пам'ятаю, як на уроці математики тобі вперше сказали про пряму, ти вперше почув про пряму, що в неї немає ні початку, ні кінця, і ти не знаєш, як тобі то вкласти в голову, коли ти бачиш і той початок, і той кінець. Є певна грань світу, де розум, він перестає працювати, але там уже починається якийсь інший досвід. І ці питання нас так хвилюють, тому що ми також причетні якось до того, що там за гранню. І у нас не зовсім вдала мова, напевне, щоб говорити про те, що за гранню. Не дуже вдале сприйняття, щоб правильно це собі якось уявити, там, намалювати, передати в тій чи іншій формі. Але нас, тим не менше, туди тягне. І цей потяг виражається дуже, дуже по-різному. І через літературні пошуки, і через художні пошуки, і через філософію, і через якісь навіть маргінальні практики. Є книга Станіслава Грофа, Крістіни Гроф, власне, його дружини, «Неїстовий поїск себе», «Несамовитий пошук себе», там, де вона описує свій досвід алкоголізму і наркоманії, як пошук власної цілісності. То це свідомо вони робили? Ні, це було несвідоме, але це як плач чи як страждання за тим, що мені чогось бракує, якоїсь важливої частини мене не достає от тут і зараз. І ці роздуми над якимись вічними філософськими запитаннями також є важливою нашою частиною. І якщо ми нехтуємо їх ними, вважаємо їх прерогативою там обраних філософів чи наївним якимось дітвацтвом, і зосереджуємося лише на от повсякденні, ми дуже сильно обкрадаємо своє життя. І боюсь, це буде виражатися в тому, що ми будемо дуже сильно страждати внутрішньо, буде сильна внутрішня неповнота, про що, власне, і йдеться зараз у книжці, з якої я приїхав до Хмельницького, книжці «Спустошення». Взагалі «Спустошення» – настільки неоднозначна назва. Мені здається, що саме спустошення, воно також буває різним. Дехто вважає, що спустошення, от не можу зараз згадати українського відповідника, що це уділ слабких людей. І навіть можуть дати поради, що давай побільше працюй, не будеш знати того спустошення. Напевно, що є такі люди от сильні духом, які дійсно не знають, що воно таке бути спустошеним. Сила духу – це не вроджена якість, це не те, що є і ніколи не закінчується.
Навіть святі переживають різні злети і падіння, і саме в цих злетах і падіннях починають бачити, їхнє серце відкривається достатньо широко, щоб стати святими якраз. І так само для будь-кого моменти спустошення, від них нікуди не дінешся. Це така ж важлива, не дуже приємна частина життя, але вона розказує нам щось більше про життя. Ми не можемо витісняти цього життя, як ми не можемо забувати про смерть, про старіння, про невідворотність ось цього ходу часу. Без цього ми перетворюємося на таких лудитів, які там живуть на своєму острові, насолоджуються і насправді поступово втрачають здоров'я. Людське життя, воно одним із своїх країв направлене на те, щоб примирити ось це відчуття поточності, якоїсь тимчасовості, миттєвості тут і тепер, і ось того вічного, який є, або конечності свого життя, і вічності часу, вічності світу, буденності і потреби в чомусь більшому. До речі, в інтернеті побачила, натрапила на уривок з роману «Спустошення», який ви читали, там, де описується її обличчя. І я собі подумала, зараз постійно говорять про те, що от має бути екшен, що воно повинно все бути дуже швидко, стрімко. І я подумала, Боже мій, ну невже от знайдуться, для кого ви писали, невже знайдуться люди, яким захочеться пройти через ці складні метафори, яким захочеться от ними насолодитися? Я не знаю, але я бачу в цьому екшен, я бачу в цьому рух, коли сама мова починає ставати тим, що приваблює і тягне тебе кудись вперед. Я бачив, що книжку купують і читають, і я вже почув певні підбадьорливі відгуки, і я сподіваюся, що все-таки знайдуться читачі, які зможуть пройти в тому числі через такі описи. Я міг би написати поему про твоє обличчя, і там би фігурували орди монголів. Там був би дикий Крим, там було би насильство і сластолюбство ханів, але також і співчуття святих серед пустелі. Там маячили б Гімалаї і віяв би засушливий самум Сахари. Там звучали б голоси бедуїнів і дзвеніли б монети на чадрах у жінок пісків, чиї очі, немов чорні скляні намистини. А от ви можете сказати, що у вас є якісь свої власні виведені закони? Ну, можливо, вони будуть не настільки оригінальними, але вони будуть цінні тим, що ти сам до них прийшов. Є завжди місце для наступного кроку. Немає якоїсь абсолютної безвиході, де не можна ступити наступний крок. Є завжди можливість зробити крок вперед, вгору, ще кудись, в якийсь інший простір. Якщо не знаєш, як діяти, дій хоч якось. Не знаєш, що писати, пиши хоча б щось. От, тобто дія часто міняє все, міняє всю ситуацію, навіть помилкова дія. Це дуже важливо, цей прояв активності, прояв ініціативи. Не згорнутися, не здаватися, можна сказати, не замикатися в собі, шукати цей вихід назовні постійно. До речі, також в одному з ваших інтерв'ю ви говорили про те, що от ці зустрічі з людьми, от потрібен минути якийсь певний час, щоб воно все вляглося. Тому що коли ти в цьому перебуваєш, то ти не завжди це можеш оцінити. От як вам здається, от чому нам часто потрібен час, щоб щось зрозуміти? Чому ми не можемо це зрозуміти, перебуваючи в тому? Нам потрібно стати майстрами життя, щоб жити тут і тепер, щоб стати такими
достатньо цілісними особистостями і не жити думками, які приходять постійно, відволікають якось, а бути повністю зануреними в те, що ми робимо, всім своїм єством. І такі люди, я знаю, в них і пам'ять дивовижно добра, хоча вони не намагаються запам'ятовувати, і реакція дуже швидка, хоча вони не тренують спонтанності ніякої. Вони просто приходять все ближче до своєї природи. І тому це спосіб вилікувати нашу природу, зціливши її, так? Усунувши той розкол, який є між тілом, яке сидить, спілкується, і психікою, яка десь там відлітає. Коли вони поєднуються, у нас додаються сили і додається змісту. До речі, в одному з моїх улюблених романів, він називається «Хлопчик» Олега Стрижака, там описується якийсь такий цікава закономірність, притаманна людині. От герой під час вахти, він зачарований от заходом сонця, але йому здається, що от, ну, зараз не найкращий момент для того, щоб тим сонцем насолоджуватися, тому що все-таки вахта, якесь таке напруження. І от він думає, от якби у мене була можливість, ну от просто колись сповна насолодитися тим. І от за іронією долі, наприклад, через декілька років, от у нього дійсно з'явилася така можливість просто. Він був в тому самому місці, і здавалося б, в нього вже є можливість просто сповна віддатися от милуванню цим заходом сонця, але він із здивуванням помітив, що виявляється тепер, от в нього нема чомусь от тієї гостроти сприйняття тієї краси, яка була тоді. Це, ще раз скажу, це мистецтво, причому мистецтво, яке не так легко осягнути, про нього говорять і даоси, про нього говориться в йозі. Це стан, в якому творять справжні митці. Стан зібраності, зосередженості на одній справі, коли весь твій розум, він наче така краплина ртуті, яка не розтікається, яка цілісна, повна. І кожен вчинок, кожне слово тоді, воно для тебе має вагу одночасно і короткотермінову. І разом з тим ти бачиш, як воно вписано у якийсь великий контекст. Ти говориш перед світом, який є цією вічністю. І, ну, коли відвідує таке переживання, це справді вселяє велич, відчуття величі, захоплення перед тим життям, перед буттям, перед таємницею. Світ знову повертає собі втрачену таємничість якусь. Любко, свою першу книгу ви написали, коли вам було 17 років. Ну, я собі думаю, Боже мій, 17 років. Тобто ви, напевно, були дуже обдарованою дитиною. Я думаю, всі діти особливі. Просто в кожного є своя якась природа. І важливо, щоб ця природа була правильно задіяною, щоб дитина могла реалізувати її як слід і бути щасливою в ній. Тому що не так важливо, мабуть, зробити щось таке велике і помітне, скільки важливіше відповідати самому собі. І коли ти будеш гаразд, тоді ти можеш передати цей стан окейності, гаразності іншим навколо. І неважливо, що ти будеш робити, писати, наприклад, там, грати у футбол, можливо, стригти когось, що завгодно, так. От, важливо, що в тебе буде якась жвавість, якесь природнє відчуття інших людей, близькості з ними. Не буде заздрості, а буде, навпаки, легкість, якась простота, знову ж таки, про яку ви згадували якраз. А безумовно, я мав би подякувати всім авторам, там, особливо Стівену Кінгу, тому що в нього я навчився найбільше драматичної структури, побудові персонажів, в Едгара По атмосфері,
іронії, жартам. В Юрія Андруховича я навчився тому, як це можна писати в українському контексті, що не обов'язково завжди писати, як Стівен Кінг, там, про якусь небачену Америку, що це може бути в нас тут, в Україні, конкретно те, що з тобою відбувається. А в Юрка Іздрика я вчився якихось парадоксальних таких прийомів деконструкції тексту. Юрко Покальчук дав мені якусь сміливість писати якісь відверті речі. Богдан Жолдак на мене дуже сильно вплинув, показавши, що можна писати, граючись суржиком, наприклад, граючись з іронією якоюсь. Я можу продовжити цей список, згадувати Пінк Флойд, Джима Моррісона, цілі-цілі інші плеяди там, музикантів, які повпливали. Врешті-решт, це дійсно всі ті вчителі, які, я надіюсь, колись будуть пролітати повз мене у вигляді таких сузір'їв, сяючих якихось духів. Я зможу кожному з них подякувати, тому що, направду, кожен мені передав часточку якогось світла, якоїсь іскристості, якоїсь потойбічності феноменальної, яка дуже сильно надихнула, надихала, вселяла віру в те, що є щось, крім цього видимого світу, є якийсь світ невидимий, заради якого і варто творити. Бо якщо його немає, то тоді все це не має значення. Але якщо є цей невидимий світ, то має значення і творчість. І творчість – це і був спосіб утвердити цей невидимий світ, довести самому собі, що ця уява має значення, що ці образи мають значення, що цей акт творіння нічим не викликаний, що він має значення, що він впливатиме на твоє життя, на життя інших. Що він тебе долучає до якоїсь великої реальності, яка не зводиться до цих щоденних нав'язливих потреб. Сталося, що досі я не читала жодної його книги. Я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, можливо, для зустрічі з книгою, для зустрічі з письменником, так само, як і для зустрічі з якоюсь людиною, от має настати певний момент. Але після цього інтерв'ю, от після презентації у галереї «Масло», мені справді захотілося прочитати «Спустошення». Я вже в передчутті. І взагалі, от такий цікавий момент, коли ти ще не почав читати якусь книгу, а потім ти її починаєш читати, і отак раз – з'являється цілий світ невідомого тобі раніше життя. Ну що ж, у мене на цьому все. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.